Сільська голова Журавичів політикою займається вже не перший рік. Розповідає, що виховує 3 дітей, тому у роботі були вимушені перерви. Але це мотивувало її працювати ще активніше. Моє завдання – пояснити, довести, що сільські депутатки не гірші, і жінки так само, їх кликати вище, впевненість на прикладі своєму показати іншим жінкам, що потрібно рухати. Якщо ти маєш ідеї, якщо ти хочеш змінювати, ти любиш свою країну, ти українець – вперед! Подібні історії обговорювали на форумі «Сила єдності. Посилення впливу жінок у політиці». Його у Луцьку вперше організувала Українська жіноча демократична мережа. Учасниці говорили про складнощі, з якими стикаються жінки-політики. Це не лише вимушені перерви через вагітність, а й навіть образи з боку чоловіків-колег, які багатьох змушують відступити із політики. Я так не почувалася, але насправді була дуже велика кількість різних ситуацій, коли, не знаю, свідомо або несвідомо вони намагалися це зробити. Ну, зокрема, ви ж знаєте, там славнозвісні пиріжки або там борщ вдома не наварений. Організація вже 3 роки активно вимагає, щоб жінок в українській політиці стало більше. Ми домоглися збільшення вдвічі кількості жінок у Верховній Раді завдяки своїм діям. І зараз ми дуже раді з того, що і Волинь підключилася до цього жіночого руху. Організатори обіцяють і надалі проводити подібні форуми, тільки залучати до них ще більшу кількість учасниць.